А зараз до вашої уваги ми розпочинаємо виступ представника фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Михайла Цимбалюка. Дякую, Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Шановне товариство, мене сьогодні змушило вийти на цю трибуну ситуація, яка склалася на шахтах Червоноградського краю Львівської області. Зокрема, на шахті «Надія» вже сьомий день гірники не піднімаються з забою. Почали голодування 50 гірників цієї шахти. На сьогодні залишилося під землею 16. Всі інші змушені були піднятися за станом здоров'я. Але дивує цинізм чиновників Міністерства економіки і Кабміну в цілому, які не можуть погасити заборгованість по зарплаті на цій шахті у розмірі 41 мільйона гривень ще з весни цього року. І цинізм їхніх пояснень. Сьогодні, до речі, обіцяли позачергове засідання Кабінету міністрів, на якому мали з резервного фонду виділити ці кошти. А вони пояснюють, останній момент, ми не можемо виділити ці гроші на погашення заробітної плати. Причина, вдумайтесь, яка? А що скажуть шахтарі з інших шахт, яким теж заборговані державою кошти? Ми вимагаємо від прем'єр-міністра України пана Шмигаля опуститися на землю свого кабінету, виплатити негайно зароблені людьми гроші для того, щоб шахтарі повернулися і піднялися з-під землі. Коли Міненерго пояснює, що це шахта приватна, це несправедливо, тому що це 100% власність держави. І саме Міністерство енергетики укладало угоду з керівником, теперішнім керівником цього підприємства вугільної галузі, як і з попереднім. Справді, аудит встановив певні недоліки на цій шахті попереднім керівництвом. Але це не є провиною робітників, які добули вугілля, а сьогодні вони і їхні родини без зарплати. Я прошу вважати це моїм депутатським зверненням до прем'єр-міністра України пана Шмигаля і вимагаємо негайної реакції. Дякую. Я вам дякую за інформацію. Брифінг завершено.